В них там час не проходить, так. Бачиш, що робиться? Наростає. Боль наростає? Да. Оживає, бачиш? От слідущий сеанс може ще больніше бути. І тут. Да. Бачиш, ну це все просто камінь. І ти не думаєш, що в тебе нога робить отсюда. І тут це винувати теж все. Тому що ти сказав, що щось. Це як наче сиділо щось на плечах. Да. А зараз і ця ще жорстка баночка жорстока почне боліти. Не больно? Та поки ні. А от тут. Ой, да, а да. От тут. Ой, я боюся. Да. Ти, звісно, здоровий, Йосип. Тоші штурмовики. Та які штурмовики? Ти в такому состоянні не наштурмуєш нічого. Та їм все одно. Там ВЛК, я і врачів так не бачив толком. Воно там за 20 минут все пройшлося. Це ж такий самий дух, 33. Ти теж всім гребнем займався. І теж сканазою, яку вже 10 чи 12 років назад робив. МРТ теж. Тоді ще вона його компасила та стона. І теж ніби на ногу не стане, це так само. Я йому сказав, ти каже, подивись на це, що ти придурюєшся. Так, що ти я, то що ви всі косите? Так, косите. Ну, вони вже ж правильно, вже треба, вони, мабуть, і не вірять, подивились на тебе. Здоровий би. Піднімай голову. А косиш, так? Уже руки. Все. Фіброзне місце все. Ти балакать перестав, да? А тут що робиться? Бля? Щас ти не можеш ще срубити спати. Крепко. Сусному це можуть проблеми бути. Засипаєш, недовго не засипаєш, і просипаєшся, потім не спиш. Таке може бути. Буває, так, да, просипаєшся, ну, часа в три проснувся, і потім час не можу заснути. Ну, це ну, одна із причин. Дивись, що робиться. А в голову не йде нічого? В голову йде. А слышиш, а в кома в тебе голову не буває? Ні. Іноді буває, але дуже-дуже рідко. Ну це ж кома в горлі із-за спазму. А, що води? Ночі це було, проснувся, що трошки води треба попити, то була таке. Да, в самому тут. Воно, да. Ну це ще слабенько, то не людям жити не дає постійно. Господи. А другі дихати не можуть, ні їсти, запивати треба все. І це все по цій причині. Що і ця рука вся болить. Так оце повинна і спина везде боліти так, понятно? І ноги, тому що весь спазмірований, всі мисці больні. А як поробимо, перестанеш. Зараз ті головні будемо колоть, а ти їх не будеш чути, як комарі будуть кусати. А слідучі сеанси будуть сильніше, коли компреса тобі дам. На спину поставиш, він буде єлі-єлі гріти, а там 50-60 градусів. Через кілька сеансів сильніше почне бути. Як рецептори зв'язуються з мозком. Зараз вони ще не зв'язані, тому будемо заганяти, крутити, а ти їх чути не будеш ті його. Ну, може, яку там почуєш. Перевертай руки. Перевертай. Так. От так, тут поки не треба. Зараз ці добавлені саме вириватися. І живіт, бач, синій теж. Оце все стоїть, диви. Проводю біле. Да. Оце кров у тебе стоїть. Знаєш за цю? Тож ти спазмірований, і мозку не вистачає кислорода. Він блокує конечності, і тут це блокує, щоб серцю легким і мозку хватало. От треба все це. Те, що у тебе нога болить, то фігня, а що давлення 150 і пульс 90, оце хреново, понял? А воно все забите. Надо. Полічить мисли. Чого ти думаєш, те давлення повиш? Як ти думаєш, чого? Ну, наверное, що це що в сині, да, що. Ну, чого воно? Те, що забиті все, треба ж прокачати, пронести кислород з кров'ю. А воно забите. Що треба робити? От як тебе забивається фільтр, вода тече хуже, правильно? Ну так, да, почистити треба. Треба фільтр поміняти. Ілі додати на насосі давлення, щоб сильніше продавило, правильно? Ну так. Да. Так от тут фільтр не поміняєш. Що треба робити? Серце подає команду через нього, качати сильніше серцю, щоб прокачати це все спазмірово. Поняв, щоб
і мозок, щоб отримав свої 30% кислорода, чи 25, чи 20, ну не важко. А воно не може це прокачати, і мозок не дополучає, бо тут все забите. Він відключає тут, і виходить, що тут страждає, не докачує, і вона стоїть там, круг. Бачиш? Якщо тобі було 50 чи 60 років, ну ладно, ну не 36. Оте ліцо це постійно таке булякове, так? Я не знаю. Не знаю. Тут вже привикли, тобі ніхто нічого не каже. Це те тока нема, зато воно булякове. Ось тільки я на ліцо гляну і зразу пойму, що ти больний. Що кровообращення нарушено, хреб. Ну що зараз? Та мочив. Ще лучше стало. Рукам щось знаю. Рукам лучше стало, так? Чи ти не поймеш, що з тобою? Я вже не пойму, що з тобою. Що з тобою робиться, да? Да, що так? Так, а ну-ка вставай. Пройдись туди-сюди. Ще лучше стало? Так, лучше стало, да. Хорошо. Ну давай вставай. Лягай на жилі, тільки сразу, щоб не перелазив, щоб не робив. Як буде вертатися, ну везде не дуже. Все одно воно й вилічиться, тільки може бути не швидко. Ну нічого страшного, може вилічить. Ми не спішимо. Я не спішу. Ти не спішиш. Хорошо. Будемо лічити. Це таких у мене син робить, таких слонов я не роблю. Син зараз ще перегружений. Він це мені поки не став поробити. Подивимося, що завтра може до тебе не дотронуся, розумієш? Зараз воно воспалиться, а син крепче робить. Якщо зараз воспалиться, то він тебе не зможе робити. Придеться мені. Він тебе як масажне, так ти випадав тебе все. Це хто масажне? Та син, ну сина, я того ж робив, того твого друга, син робив. Ну я певні сеанси зробив його. Син у мене ж робить. Ти що, я в мене руки відпадають від таких. Як ти, парній. Та от всяких відпадає, та таких тим більше здорових, понял? А він, я свої діла роблю, а він масаж робить. А я потім провіряю, поправляю все. Та він багато чого вже може. Ну що зараз? Та сколько тут болі чувствується? А з ногами що, нічого? Переворачуйся. Вище, лучше вже. Та ну так нормально. Дивися, ну не дивися, слухай, де ще були. Запомнив? Угу. Чого там було? Кров стоїть. Та не кров стоїть. Поздовжно-пояснична мишця воспалінає за поясниця. Чи запомнив, як було? Зараз я уберу боль. Вона може вертатися. Якщо не буде вертатися, то її везде. Ну може завтра політь, але не так.